Солісти зразкового хору народної пісні «Дніпро» зустрілися з журналістами Суспільного 5 квітня в актовій залі Запорізького електротехнічного фахового коледжу. Тут зазвичай відбуваються репетиції творчого колективу, оскільки більшість солістів хору – студенти цього закладу. Анатолій Тиховський показав свою трудову книжку із записом «Звільнений із посади згідно статті 40 Кодексу закону про працю України». Пояснив, у ті дні, що зарахували як прогули, репетирував із артистами тут, у коледжі, готувався до обласного конкурсу хорових колективів. Натомість керівництво Запорізького центру творчості учнівської молоді, де працює Тиховський, наполягало на тому, щоб заняття відбувались за місцем його роботи. Нас заставляли перейти в центр, де не оборудована кімнатка на 20 квадратних метрів. Діти це все знають, ми там репетирували, вона не оборудована. І взагалі в нас, якщо зовсім реквізитом, там нема ні баянів, ні реквізита, нічого. Якщо ми там поставимо, там кімнаті взагалі не буде. І вона не приспособлена, ще ця кімната, крім того, що там звук гуляє, там не ансамбля, нічого. Вона просто там одна кімната. І серед репетицій можуть ходити з молотком, можуть ходити руки мити, умивальник там. Простора актова зала коледжу більш зручна для великого колективу, а під час пандемії ще й безпечна для дітей, зауважив Тиховський. У нас тут умови для карантину набагато краще, ніж там. І мені жалко цих дітей, щоб батьки за них переживають, батьки не дозволяють їм туди ходити. Зразковий хор «Дніпро» на базі Запорізького центру творчості учнівської молоді функціонує з 2012 року. За цей період творчий колектив під керівництвом Анатолія Тиховського виступав на різних сценічних майданчиках Запоріжжя та України. Отримав чимало відзнак та нагород. Сам керівник – прихильник автентичної манери виконання української народної пісні, склав для дітей кілька тематичних творчих програм. Нам це подобається, ми любимо співати українські народні пісні, але, звичайно, що наш керівник не зможе працювати безкоштовно. Ми всі це розуміємо, і ця ситуація, яка склалася, це, звичайно, дуже погано, і я навіть не знаю, що далі з нами буде. На запрошення друзів у творчий колектив влилися і студенти авіаційного коледжу. Ми прийшли, спробували, дуже сподобалося. І потім все зав'язалося, і що нема вже такого дня, що не хочеться не прийти. А чому хочеться? Ну, тут така атмосфера подобається, керівник дуже класний. Збагачується запас піснями, словами українськими. Справді тут дуже хороша атмосфера, мені дуже подобається. Українські пісні дуже милозвучні. Треба відстоювати свою думку, свою позицію, відступати і йти до кінця. Репетиції хору продовжуються і зараз. Звільнений із посади Анатолій Тиховський каже, що готовий працювати з дітьми на громадських засадах. Це не робиться за один час і за два часа, це за рік не робиться. Це мій труд, роки. Те, що студенти долучені до творчої роботи, цінує і керівництво коледжу. Докладатиме максимум зусиль, аби зберегти колектив, повідомила заступниця директора з виховної роботи Олена Шаповалова. Ми б не хотіли втрачати те, що напрацьовано вже багато років і багато зусиль докладається для того, щоб наші студенти брали участь у цьому хорі. Платити зарплатню ми не маємо на сьогодні можливості, тому що ми все ж таки технічний навчальний заклад і у нас немає таких ставок, які би можна було використати саме для от такої роботи. 6 квітня знімальна група Суспільного приїхала до обласного центру творчості учнівської молоді, аби поспілкуватися з керівництвом закладу і з'ясувати, чому звільнили Анатолія Тиховського. Директорка Наталія Кузніцова обвинуватила керівника хору у грубому порушенні трудового законодавства. Подальша доля хору, звісно, я за нього турбуюсь. Ми це Хто буде керівник хору новий. Хор буде продовжувати на базі нашого центру. І буде у нього новий керівник? Да, буде новий керівник. А ви дітей спитали? Подивитися на кімнату, де мали відбуватися репетиції, журналістам не вдалося. Працівники центру встали на перешкоді. Проблема, що ви мені робите? А що ти робиш? Що ви мені ковтур льете? Визивайте поліцію.
Вызывайте полицию, что это за... Обижаюсь, корреспондент. Зачем вы мне рвете одежду? Ты ментяра сраный. Вы одежду зачем мне? Какая ментяра, не ментяра, кто такой? Зачем вы мне одежду рвете? Никто тебе ничего не рвет. Невдовзі приїхали поліцейські. Жителя поволі по статті. Ми питаємося, що? Здесь, конечно, не Даже не вам не дело, 40 дітей сейчас гуляють, пить, курить і матюкаться. Ну, так вони так, прийдіть і подивіться. Вони у вас і так і п'ють, і курять, і чим займаються. Аби відстояти своє чесне ім'я, необхідно звернутися до суду, порадив Анатолію Тиховському запорізький юрист Станіслав Гришин. Особисто я, як юрист, бачу, що не можна звільняти особу за прогул, коли вона фактично виконувала трудову функцію, працювала, виконувала покладені на неї завдання. Тобто прогул передбачає, що особа не з'явилась на роботі, на робочому місці і не виконувала трудової функції. А якщо ж особа виконувала, але не за тим місцем, як бажає роботодавець, то це в жодному разі не можна визначати як прогул. Сьогодні по обіді Анатолій Тиховський звернувся до депутатів Запорізької обласної ради з проханням розібратися в ситуації, що склалася в обласному центрі творчості учнівської молоді. Відповідь депутатів очікує після засідання гуманітарної комісії облради. Ольга Ларіонова, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.